Трьома ракетами російські окупанти обстріляли селище Комишуваха Запорізького району близько 2 години ночі 2 липня. Як розповів Суспільному голова Комишуваської селищної ради Юрій Карапетян, внаслідок обстрілу зруйновано місцеву гімназію. Бачимо, що відбулося руйнування, пошкодження несучої конструкції. Потрібно буде проводити експертизу щодо доцільності ремонту цієї школи чи будівництва нової. Наслідки досить жахливі, бачите, але щастя в тому, що ніхто не постраждав. Влучання було майже в центр школи і пошкоджена і несуча стіна цього корпусу, і зруйновані ті корпуси. Ні одного військового в цьому закладі не було. До сьогоднішнього дня цей заклад функціонував як пункт незламності. Люди могли сюди прийти з якимись проблемами і отримати допомогу.